Довгоочікуваний гість, машиніст, справжній залізничник сьогодні до нас завітав. Так, і я із задоволенням вам його представлю. Сьогодні у нас у гостях Олександр Волох, машиніст. Вітаємо вас, Олександр, доброго ранку. Добре. Як настрій взагалі? Чи складно прекрасно вам прокидатися так рано? Ні, особо не сложно. З нашою роботою, в принципі, можна і вночі виїжджати на роботу, і утром, поэтому... Тобто звична ситуація. Так, да, це звична ситуація. Олександр, перш за все, я ж звичайно хочу привітати тебе із професійним святом. Спасибо. Бажаємо успіхів, щоб все виходило як потрібно. Ну і таке запитання взагалі, от ти як машиніст, так, я так розумію, що це потяг, це якийсь, я не знаю, залізничний склад, чи як це називається. Ну, можна і так сказати, да. І взагалі, ти скільки спиш ось в добу? Буває так, що ти мало дуже спиш? Ні, у нас по роботі чоловік, який працює машиністом, обязан определенное количество времени спать, и если он не отоспал свое время, не відсипає цей час, его не допускают к работе. Це серйозно. Це бачиш, як серйозно. Ну, дуже гарно. Олександр, розкажи, будь ласка, як ти взагалі прийшов до цієї професії? Чи мріяв ти з дитинства стати залізничником? Я тобі чесно скажу, однією з моїх дитячих мрій було саме стати залізничником, машиністом. Це правда? Чесно, поліцейський, потім машиніст, а потім космонавт. Тобто у мене така була градація. Я пам'ятаю, коли з дитинства мене водили на екскурсію, чи хтось знайомий. Мене колись запустили в потяг туди, прямо ось в цей, там, де сидять ось ці хлопці, які керують. І там стільки цих кнопочок, я пам'ятаю, мені це так було цікаво. Розкажи, будь ласка, як ні, на самом деле, ніколи я об этом не мечтав. В один прекрасний, у мене отец працює теж железнодорожником. Теж його поздравляю з Днем железнодорожника. Вот, и когда-то меня еще маленького привел на работу к себе, и его сотрудники меня спрашивают, его точнее спрашивают, это будущего машиниста, железнодорожника привел, и он, а я такой говорю, нет, наверное, нет, потому что отец постоянно был на работе, я его мало видел, и мне не хотелось работать железнодорожником, но в конечном итоге получилось так, что я туда устроился, и теперь меня почти что не бывает дома, в принципе. Не бывает дома, а как там друзья, родни, семья ставятся до того еще часто? Ну, так как у меня отец работает железнодорожником, поэтому я так думаю, что нормально все относятся. Мама уже привыкла, да. Отец теж постійно на роботі, ну, я потім постійно на роботі, так що я думаю, що все добре. А, ну, скажи, будь ласка, ти ж якось закінчував якусь освіту, да? Да? А що закінчував? На даний момент це Полтавський професіональний ліцей транспорту, а коли я учився, це був профтехучилище номер 3, помощник машиніста. А потом устроился на работу, и уже от работы меня отправили учиться в золотоношу на машиниста. То кто-то специализована там такая? Да, но это уже для работников. А какие же у вас такие стаж? Сколько вы уже пропрацювали? 13 лет. 13 років залізничником, це дуже круто. Ну, я, наскільки знаю, в мене також... Не очень. Не дуже. Ну, в мене сестра, рідна сестра, в мене також працює на залізниці, вона не машиніст, вона там щось приймає вагони, там щось... Так, дівчаток не беруть машиніст. А, це так, не беруть? Ні. А ти бачиш, якщо дуже бажають чи захочуть, ні? Ось тобі сексизм, де, бачиш, де собака зарита, не беруть дівчат у машиністи. Таких не беруть в машиністи. Скажи, будь ласка, Саш, які, можливо, ну, я не буду запитувати про складнощі, ну, дійсно, це складно, напевно, так, вести потяг, а ти на якому працюєш, власне, потязі? На пасажирському чи на вантажному? Чи... Ні, от поэтому я говорив, що я машиніст не... Ну, тобто у мене права є і на поїзд, на тепловоз. Право помощника машиниста есть, но я работаю в службе, это служба пути называется. Это отдельная как бы категория, да, это отдельная структура, вот правильно. Это ремонтные машины, которые, они не ездят
там не возят пассажиров, не возят грузы. Это выезжает машина на определенный участок дороги, и там ремонтируют его. Выполняют ремонтные работы. Так. Да. Но смысл тот же самый, то есть машинист выполняет функцию того же машиниста, как и в поезде. То есть они садятся и едут. Ну, а принцип такий же, ось я знаю, є декілька різновидів, так, оцих потягів головних. Це є електричний, електровоз, тепловоз, а і ще... Все. І все? Ну, в принципі, да. А раніше, пам'ятаю? Ну, паровоз, ну я не застав. Паровоз, ні. А оце раніше такі були зелененькі чмези такі, це... Це тепловози є. Це також, вони зараз ще є? Да. Це, я наскільки знаю, там всі читають ЧМЕС, а насправді це ЧМЕ-3. ЧМЕ-3, так? Да, да, да. Це правильно. Це такі пізнання в мене такі також є. Я хочу є задати трішки. Такі запитання, але більш дівчачі. Оскільки ніколи не була в кабіні машиніста, мені цікаво, у вас там теж і руль є, так? Чи немає? А коли ви там повертаєте, є оці повороти? Конечно. Класик автомобіль. Та немає там повороти. Ні, на самом деле у нас это такая одна из железнодорожных, ну не скажу шуток, не знаю, вот. Когда пришел практикант, дублер помощника машиниста, это вот после училища я так же само был. Дублер помощника машиниста. Да, это практика у ученика такая. Этот. И ему, а у нас вот есть такая штука, как называется стояночный тормоз. Ну, ручник. Не? Ну, да, только он крутится, вот его надо закручивать, да. И вот он в дизель-поезде, он находится вот рядом с, ну, с пультом управления. И когда приходит практикант, спрашивает, что это такое, а ему машинисты, которые с юмором обычно, они ему говорят, что ну вот, смотри, вот видишь, там стрелка, мы там будем поворачивать влево или вправо, вот туда и крути. И вот и там вот, практикант стоит и крутит влево-вправо, тоже думает, что это руль. Ну вот, как, примерно как вы. А, тобто, це гальмо таке стояночне, так? Це воно таке в вигляді якогось диска. Ну да, в виде руля, можна сказати. А скажи, будь ласка, чи є в ваших потягах стоп-кран? Да. А ви часто ним користуєтесь? Ні. Це ну, взагалі дуже... ним нельзя пользоваться. Да? Ну, у нас в поїзді, у нас не поїзд, у нас путєвая машина називається. ВПР. Машина. Да. Як ВПР? Виправочно-подбивочно-ріховочна машина. Ну, це вона, от коли ви в поїзді їдете, вона робить. Точнее, чтобы вы ехали и вас не шатало влево-вправо, вверх-вниз, вот мы делаем рельсы, чтобы у него так ровненько лежали. І це, мабуть, ціла там ну, наука, як правильно. А як взагалі це зробити рельси, щоб вони, ну це ж якась вони там... Це машина є, у неї свої мозги. А, так, да, тобто да, вона запрограмували. Ну, вона сама запрограмувала, вона все бачить вже, що їй треба робити. Ну, з технікою зрозуміло, мені тепер ще цікаво те, були якісь такі курйозні, цікаві випадки з пасажирами, хоча ви машиніст, можливо, там ділилися колеги якимись забавними історіями. Пасажирів вже ж немає, Юрич. Кумедними. Ну, взагалі, у вас немає пасажирів. Да, можливо, нет. Взагалі ми говоримо про залізницю. Можливо, якісь там цікаві факти колеги ділилися, розповідали. Ну, на самом деле, особо курйозних за 13 лет навіть не припомню, если честно. Ну, просто очень серьезная профессия, наверное, тут не до курьезных случаев, или даже если что-то происходит такого смешного, то не особо обращаешь внимание, потому что очень ответственная и серьезная работа. Как-то, наверное, так. А скажи, будь ласка, ось у вас якась команда там є, так? Да. Команда молодості наша. Ну, а з кого вона складається? Ось машиніст, помічник машиніста, ну, дублер, якщо є. Ні, ні, ну не так. Ну, на самом деле, якщо це обычный тепловоз, електровоз, то там состоит бригада из двух человек, это машинист и помощник машиниста. У меня вот на этой машине состоит бригада из 4 человек. А это еще кто? Окрім... Ну, потому что у нас же машина, которая выполняет ремонтные работы, у каждого есть своя задача. Ну, у нас люди все взаимозаменяемые, то есть
там три місця роботи. Ви їхали на місце, так? І кожен робить свою справу. Да, да. Ага. Ну, тобто, окрім і машиніста і помічника, ще хлопці, ну, вони, які... Ну, тобто, во время передвіження ми виконуємо роботу іменно, ну, машиніст і помічник, два чоловіка, а во время роботи там вже, ну, своя специфічна. Тобто, ви також підключаєтесь до ремонтної бригади і також виконуєте якісь там ремонтні роботи? Ну, скажімо, прямо так, да. А скажіть, будь ласка, ось зараз, ось я хочу запитати, взагалі, як, ну, ти ж, напевно, повинен це знати, як влаштовано ось, чому саме ось рельси на шпалах? Чому не можна було зробити? Та на чому? Надо було зробити. Якісь там, я не знаю, резинові якісь штуки, або ось шпали раніше були дерев'яні, а зараз я ось бачу на вокзалах такі, ну, бетонні. Яка різниця між ними? Ось чому воно так? Між бетонними і дерев'яними? Дерев'яними, так. Да. Де, ну, я так такі... догадуюсь, наверное, срок службы, потому что если на деревянные, они все-таки как-то портятся. Взагалі зараз немного. Є и деревянные, и бетонные, да, так? Да, есть и деревянные. Нет, ну, еще остались те, которые не поменяли, те остались еще деревянные. Да. Взагалі их изменять с часом, так? Да, да. Ну, путь, вот как раз мы этим и занимаемся, можно сказать, ну, не мы, но участвуем в этом, что... С определенным периодом времени путь надо ремонтировать, и вот, пользуясь вот этим, как раз меняют деревянные шпалы и на железные в том числе. Вас дуже цікава професія, дійсно, але як ви відпочиваєте? Чи є у вас якесь хобі чоловіче? Рибалка. Рибалка? Да. О, клас! А як круто. Часто дозволяєте собі? В этом году был целый один раз. Ну, я також полюбляю рибалку, але в цьому році мене не вийшло, на жаль, з'їздити. Буває. А ти як, професійний рибалка? Ні, ні, ні. Так, любить. Ні, ну, так, просто, я, власне. Закинути вудочку, так, посидіти, так, відпочити, трішечки щось там спіймати, так? Да, та, ну, головне процес, а не результат. Це точно. А ну що ж, Олександр, дуже дякуємо тобі за цікаву розмову. Ще раз вітаємо з твоїм професійним святом. І привітай від нас своїх колег. Так, і в тебе зараз є можливість, ось у нас така фішка, ми завжди своїм гостям пропонуємо звернутися до глядачів, до колег, до кого завгодно. Ось на цю камеру можеш зараз привітати зі святом або щось від себе побажати, що захочеш. Хорошо, тоді пользуюсь можливістю, поздравляю всіх своїх колег із Полтавського центру механізації путєвих робіт і всіх остальних залізнодорожників нашим профессиональным праздником. Надеюсь, что у нас все будет классно. І ми сподіваємося на це. Олександр, ще раз вас вітаємо. Нагадаємо, друзі, що у нас у гостях сьогодні професійний залізничник Олександр Волох, машиніст. То ще дякуємо, раз вітаємо і дякуємо за цікаву розмову.